Це село Бронька, а це їх дорога. Хоча пан Василь дорогою її не вважає. Чоловік обурений і не розуміє, чому в його селі про асфальт тільки чують. Та ніхто до цих пір його так і не бачив. Капітальний ремонт дороги тут вже давно не проводили. Усяк дорогу ремонтують. Нижньому кінцеві ремонтують, кушниці ремонтують, домір ремонтують. Тут ніколи не йде, шува мене. У мене теж машина, я свого УАЗика розбив. Міст розбив. Те саме з автівками і в інших місцевих. Люди змушені самотужки сплачувати за ремонт машини. А як не ламається? Колеса пробиваються усячено. Прошлий раз там міст мені переднє вирвало. В такому вигляді, самі бачите, в жахливому, що я навіть слів нема. Не знаходять слів, аби виправдати себе через запізнення на роботу і ті, хто кожного дня змушені допиратися маршрутками. Водії через стан доріг катастрофічно вибиваються з графіка. Бачите, маркують пасажири, от зараз я 20 хвилин у мінусі їду. Навіть рейс я не можу зробити нормально, щоб я себе в свої гади не вклав. У зв'язку з цими дорогами. Ми стояли 20 хвилин з дитиною, чекали, замерзли, навіть в шоці. Ну, запізнився автобус, запізнюється в зв'язку з дорогами. Особливо ділянка, яка Бронька, Кушниця Бронька, там от є ділянка така, коли нам здається, що автобус взагалі загинув. І дороги погані, автобуси по 20, по півчасася запізнюють. Дуже погані, і машини так само не їдуть, бо дороги погані. Як їх доставити з цими дорогами? От, ану самі определіть. Отут, прошу, жінка так само на роботу йде. Зараз вона буде з запізненням приходити на роботу. Ситуацію зі станом доріг районного значення на Іршавщині прокоментував голова Іршавської РДА. А що значить, що вони говорять, ніхто нічого не робилося? Разве не зробився участок дороги в сторону Кушниці від Броньки і не доїжджає Броньки теж? Розроблена часть дороги, просто скільки грошей було виділено, стільки грошей зробили дорогу. От, і, звісно, на 19-й рік у нас теж планується ремонтні роботи, та обласна дорога, називається Сулява Довга Липча, якщо не ошибаюсь, 24-41 кілометр. От, проєкт є, переможець визначен. От, і в цьому році будуть далі продовжувати роботи. Коли ми вже будемо розуміти, які гроші будуть виділені, тоді вже можемо говорити там, о тих участках дороги, які будуть заплановані на цей рік. Щодо джерел фінансування, то пан Горін називає декілька з них. Джерел фінансування – це і дорожній фонд, також це обласний бюджет, ну і, в принципі, з районному взяті чим десь можемо допомогти. Тому будемо надіятися на дорожний фонд і будемо надіятися на все-таки на обласний бюджет. Ну і теж все дивимося на економічний розвиток, теж можливо, якісь можуть бути гроші. Тому проєкт є, я думаю, що будемо в цьому році вже приступати далі робити.